Доброго вечора всім. Сьогодні ми будемо говорити про податки. Про податки, які повинні створювати робочі місця, нові підприємства, наповнювати бюджет і робити українську економіку сильною та конкурентноспроможною. Які базові принципи нової податкової політики? В першу чергу податкова політика вимагає справедливості. Справедливості в тому, що той, хто заробляє, повинен отримати свою. Законно зароблену частину доходу. І бюджет повинен також отримати свою частину доходу від відповідних заробітків. При цьому податки, які сплачені до бюджету, повинні прозоро і чесно використовуватись, про що повинен знати кожний український громадянин. Той, хто сплачує податки прозоро, не знає ні прізвище, ні імені податкового інспектора чи детективу служби фінансових розслідувань. Другий принцип це принцип рівності. Це означає, що податки сплачують всі, що система оподаткування рівна для всіх. І жодних виключень в залежності від компанії чи олігарха, який володіє цією компанією, не повинно бути. Третє, це простота: самий найкращий спосіб побороти корупцію в податковій системі і зробити так, щоб всі платили податки, це максимально її спростити. Четвертий принцип це передбачуваність податкової політики. Підприємець повинен знати, які податки встановлені і які податки і коли будуть змінюватись для того, щоб він міг легко прогнозувати свій бізнес. Ми провели вже перший етап податкової реформи. На початку поточного року була проведена бюджетна і податкова децентралізація. Значна частина податкових повноважень і доходів була віддана на місця. Результатом такої реформи стало те, що доходи місцевих бюджетів збільшились на 40%. Ми вдвічі скоротили кількість податків. Було 22, стало 11%. Частина податків була ліквідована, частина податків була об'єднана. Третє. Ми наблизили податковий і бухгалтерський облік. І це значно спростило сплату і нарахування податків. Четверте. Ми запровадили нову систему адміністрування податка на додану вартість. Всі знають про те, що ПДВ був один з найбільш корумпованих податків. Були створені схеми по вимиванню десятків мільярдів гривень з державної казни в приватній кишені. Тільки в серпні місяці ми додатково отримали більше 2 мільярдів гривень до державного бюджету саме за рахунок боротьби з корупцією в сплаті і відшкодуванні податку на додану вартість. Окремо, нам була запроваджена прозора система інформування про відшкодування податку на додану вартість. Зараз ви можете зайти на сайт державного казначейства і побачити кожне підприємство, яке отримало відшкодування податку на додану вартість за минулий місяць. Наступне урядом було прийнято рішення про підвищення податків на українських олігархів. В першу чергу це стосувалося підвищення податків на найбільш привабливі види бізнесу, які знаходяться в руках олігархів. Це нафта, це газ, це природні копалини. І об'єктивно, що вони прийняли без аплодисментів таке урядове рішення, але це дало нам можливість виконувати державний бюджет, сплачувати пенсії, заробітні плати і інші соціальні пільги, в тому числі і прийняти рішення про підвищення заробітної плати. Пенсії і всіх соціальних стандартів. Також ми прийняли рішення про запровадження так званого трансфертного ціноутворення. Раніше олігархи могли легко ховати свої доходи в офшорних зонах. Зараз цей закон дає можливість вирахувати їхні реальні прибутки і заставити їх заплатити реальні податки. Також ми запровадили експеримент. Щодо сплати єдиного соціального внеску. Ну, По-простому, це податок на заробітну платню. Ви знаєте про те, що значна частина заробітних плат в тіні. І з чим це пов'язано? Надто високе податкове навантаження на фонд оплати праці. Сказати, що цей експеримент вдалий навряд чи тому що тільки 8 тисяч підприємств скористались можливістю платити менший податок і, відповідно, отримувати більшу заробітну платню. Але це перший крок. І в нашій податковій реформі ми рухаємось щодо детінізації заробітної платні і зменшення навантаження на вашу заробітну плату і на фонд оплати праці в цілому. Зараз нам необхідно перейти до другого етапу реформування податкової системи. Протягом останніх півроку ми проаналізували 14 найбільш вдалих економічних податкових моделей в світі. Також провели зустрічі з підприємцями, з громадянським суспільством, з експертами. І прийшли до висновку, що Україна повинна в першу чергу орієнтуватись на свої економічні реалії, на свої економічні потреби, і повинна мати власну податкову модель, а не рекомендовану кимось. І тому хотів би поговорити зараз саме про цю модель, яка пропонується на ваш розгляд. Важливо усвідомити, що запровадження податків в країні повинно стати предметом суспільного консенсусу. Це означає, що кожен з вас повинен прийняти цю податкову модель як свою. За інших обставин ви не будете сплачувати податки, тому що будете вважати, що вони несправедливі, а держава не буде отримувати доходи і не зможе фінансувати армію, оборону, пенсії, зарплати, лікарні і школи. Тому це предмет суспільного діалогу і суспільного компромісу. І саме тому зараз я вже звертаюся з тим. Щоб ми розпочали цей публічний діалог про те, яка нова податкова система країни повинна бути, яка відображає інтереси кожного громадянина, кожного підприємства, кожного підприємця і держави, яка відображає інтереси України в цілому. Розпочну зі ставок. Тому що, як правило, це є основний предмет дискусії щодо податкової реформи. Скажу свою думку. Вважаю, що ставка важлива, але не є основною в реформуванні податкової системи. Зараз в Україні існує 90 видів різних ставок, що дозволяє з одного боку маніпулювати цими ставками нечесними платниками податків, а з іншого боку, зловживати податковим інспекторам при нарахуванні податків і їх сплаті. Уряд пропонує запровадити. Єдині базові ставки в ключових податках це в податку на додану вартість, в єдиному соціальному внеску, в податку на доходи фізичних осіб і в податку на прибуток. Дискусія щодо розміру такої ставки повинна відбутися в нас в широкому середовищі. Але прошу всіх зрозуміти: наша мета як уряду звичайно, понизити ставки. Але з іншого боку, Наша мета як уряду і держави забезпечити надходження до державного бюджету для того, щоб в час війни фінансувати армію, оборону, національну безпеку, платити заробітні платні вчителям, лікарям, дати можливість відновлювати інфраструктуру і дати можливість бюджету допомагати росту економіки. Бюджет витрачає податки на ремонт шкіл. На ремонт лікарень, на нові дороги, на придбання військової техніки, на запуск військових заводів, на капітальні видатки в кожному регіоні. І це створює робочі місця, це дає зайнятість населенню, і це дає можливість економіці рости. Тому на даному етапі бюджет виконує в тому числі і функцію по економічному стимулюванню. Проте, в перспективі, бюджетні видатки повинні бути максимально скорочені. І ми це робимо. На даному етапі ми пропонуємо встановити єдину ставку для чотирьох базових податків в розмірі 20%. З одного боку, це встановлює рівність правил сплати податків, з іншого боку, це дає нам можливість збалансувати бюджет. Далі, ми поетапно кожен рік будемо скорочувати витрати державного бюджету, і відповідним чином ми можемо скорочувати ставку податку. Але. Котре підкреслюю, ця ставка податку є предметом нашої з вами спільної дискусії. Ключова річ при зменшенні витрат бюджету це те, що ми не можемо зменшувати соціальні стандарти. Ми несемо дуже велике соціальне навантаження. І я чудово усвідомлюю, яка складна ситуація в українських родинах. Саме тому соціальне забезпечення і соціальні стандарти повинні бути не просто збережені. А повинні підвищуватись. І це прямо і безпосередньо пов'язано з податковою системою і збільшенням надходжень до державного бюджету. Ми маємо неймовірно високе податкове навантаження на заробітну платню. Це є причиною тіньових заробітних плат. Запровадження справедливої системи в оподаткуванні заробітних плат є наша мета. З 2018 року ми пропонуємо. Встановити один єдиний податок на заробітну платню у розмірі 20%. На перехідному етапі ми пропонуємо зменшити єдиний соціальний внесок з 41% до 20%. А також скасувати податок на заробітну платню, який сплачує працівник у розмірі 3,6% до моменту запровадження одного єдиного податку на заробітню платню ставка податку на доходи фізичних осіб встановлюється одна в розмірі 20%. Також ми хочемо захистити найбільш уразливі соціальні верстви населення. А це означає, що мінімальна заробітня платня взагалі не буде оподатковуватися і жодної копійки податків. З цієї мінімальної заробітної платні людина платити не буде. Що це означає на цифрах? Це означає наступне: якщо людині нараховують заробітню платню у розмірі 4 тисячі гривень, то після запровадження податкових змін на руки такий працівник отримує додатково 200 гривень, а підприємство зекономить і заплатить менше до бюджету суму у розмірі 680 гривень. Це дає як додаткові доходи для громадянина, так і додатковий фінансовий ресурс для розвитку. Кожного підприємства. Податок на прибуток повинен мати нову філософію. Той, хто отримує прибуток і хоче інвестувати його в нові заводи, нове обладнання і нові технології, отримає право відправити частину такого податку на придбання нових технологій, будівництво нових заводів, а відповідно створення робочих місць. Ми подискутуємо з вами про те, яка повинна бути частина цього інвестиційного податкового кредиту. Спрощена система оподаткування залишається. Це є основою для розвитку малого і середнього бізнесу. Це є основою для формування середнього класу в країні. Тому ми запровадимо послаблення для малих і середніх підприємців. Але зловживання спрощеною системою великим бізнесом повинні бути ліквідовані. Це несправедливо по відношенню до тих людей, які працюють на базарах в майстернях, коли великий бізнес використовує спрощену систему оподаткування як метод ухилення від сплати податків і створення офшору, в оподаткуванні податку на додану вартість запроваджується одна єдина ставка. Саме основне це своєчасне, прозоре і швидке відшкодування податку на додану вартість, без корупції і свавілля з боку податкового інспектора. А тепер про податкову інспекцію чи Державну фіскальну службу. 60 тисяч людей перевіряють близько трьох мільйонів суб'єктів підприємницької діяльності. При цьому тільки півтора тисячі підприємств наповнюють державний бюджет на 80%. Це означає, що державна фіскальна служба буде суттєво скорочена. Ця служба це не контролюючий корупційний орган, ця служба це сервіс для кожного платника податку. Вони це перший помічник. Того платника податку, який хоче чесно і прозоро сплачувати податки до державної казни. Податкова міліція ліквідується. На її місце приходить Державна служба фінансових розслідувань. Це та служба, яка повинна виявляти нечесних платників податків. І це та служба, яка повинна захищати чесних і прозорих платників податків. Митниця залишається корумпованою. І причина цього. Кожна область самостійно визначає, на яких умовах розмитнювати той чи інший товар. На наступному тижні Державна фіскальна служба запровадить один єдиний стандарт і ціну розмитнення товарів по всій Україні. З 15 вересня ми запроваджуємо публічне звітування Державної казначейської служби за кожну копійку, яка витрачається з державного бюджету. А з наступного року запроваджується проєкт Відкритий бюджет. Де кожен громадянин України зможе отримати інформацію про те, хто і скільки заплатив податків і куди кожна державна копійка пішла як в державному бюджеті, так і в кожному місцевому бюджеті. Це ще одна реформа, яку ми разом проводимо. І вона стосується кожного з нас: реформи це не пусті слова і політиканство, це рішення, виконання і результат. Реформи здійснюються. Україна. Змінюється до наступних зустрічей.